Сторіччя із дня заснування відзначає у листопаді Уманський краєзнавчий музей. Науково-дослідний відділ історії та природи – така оновлена експозиція діє у музеї на сьогодні. І ми представляємо експозиційну залу «Розділ культура і побут Уманщини 19-20 століття». Невід'ємною частиною кожної селянської родини було заняття, то вирощування культур, обробляння землі, потім вирощування культур, з яких в подальшому їх використовувалися у побуті для виготовлення не тільки тканин, а з них з тієї тканини виготовлення різних предметів побуту. І наші предки вирощували льон і коноплю, це були основні культури, з яких виготовляли одяг. Також вирощували овець, разом із шкірою здирали шерсть, то з них шили ось такі кожушки, де у нас експозиції представлені, жіночі, гарні, вишити кожушок. А шерсть, яка була гарно вичесана, її також пряли на прялці, робили шерстяні нитки, потім з неї готували тканину, а шерсть, яка залишалася в нитках, її варили, потім натягували на спеціальні великі дошки, робили тканину, з якої шили осінні і зимові одяг. У нас експозиції ось представлена жіноча крея, яка виготовлена саме з цього сукна. І виготовляли тканину різної якості, була грубша, тонша. Грубшу тканину ткали ось такі домоткані рушники, навалавники або скатертини. А з тонкого полотна виготовляли рушники обрядові, святкові, які використовували різну побутову призначення. В вашій вітрині, в експозиції, вашої уваги представлені різні види рушників, які використовуються в різних звичаях і обрядах, наприклад, весільні, вінчальні, просто обрядово-декоративні для прикрашення будинку. І ви бачите, вишиті гарні рушники червоними і чорними нитками, це були основні кольори, із додаванням жовтого кольору. Також вишивалися, і техніка була гладь, хрестик, і рушники також технікою мережка. Була вишивка білим по білому. Також виготовляли тканину, з якої виготовляли ще одяг, нагородний одяг, це націльний одяг, це сорочки. І на манекенах у нас представлені зразки весільного одягу. Весільна наречена дівчина вишивала гарну святкову сорочку, гарно вишито, зверху одягала плахту, підперезалася гарний поясом і обов'язково були чобітки. Це основний атрибут весільного вбрання. Весільний віночок і велика кількість різного намиста. Ну, а чоловіки одягали штани, гарно вишита сорочка, на голову одягали капелюх і підперезувалися поясом. Ну, а зберігали всі ці речі у скринях. В експозиції нашого музею також представлена скриня дерев'яна, кована залізом та ще й з музичним замком. Також в експозиції нашого музею представлені дитячі іграшки. Перші дитячі іграшки, яких виготовляли мама, батьки для своїх дітей із сухої трави. І вашої уваги другий зал, який зображена тут селянська хатина, він у нас є доповнений нова експозиція, новими експонатами. Що хатину будували колись раніше із каменю, із глини, це були основні будівельні матеріали, дах робили із соломи, з очерету, і обов'язково в хатині стояв стіл. Це була основа свого життя, тому що за столом він стояв посередині, навколо нього стояли лавки, за столом збиралася велика родина, спілкували, і обідали, вечеряли. Також в кожній хатині була представлена піч. Печі, ви можете побачити, у нас представлені різні види посуду, занять праці, якими користувалися колись раніше господині у своїх будинках. Кожна господиня хотіла прикрасити свій будинок, щоб він мав гарний хатинку, щоб вона мала гарний вигляд. Прикрашали хатинки вишитими гарними рушниками, чіпляли на вікна, на покуті коло червоного куточка, або на Умащині ще відомо у нас настінні розписи, що печі, стіни, мисники, бодай кожен шматочок стіни розмальовували, щоб хатина мала гарний вигляд. Але малювати на глині досить незручно було, тому що потрібно було, займало досить довгий період часу, і інколи фарби наложилися одну на одну. Тому придумали на початку ХХ століття малювати ось такі картини, які називаються мальовки.
Малювалися вони на картоні, на папері, чіплялися на стіну, на видне місце і прикрашали будинок. Саме наш будинок побудований на початку ХХ століття, і у вас представлено зразок печі, які колись раніше наші предки грілися, і може порівняти, яка піч була у сільській хатині і яка була піч у міському будинку, виготовлена гарними кахлями, гарно оздоблена. Все, дякую вам за увагу, запрошую відвідувати наш Уманський краєзнавчий музей.